Вітаю, шановні телеглядачі. В нашій студії сьогодні п'ятий президент України, лідер партії «Європейська солідарність» Петро Олексійович Порошенко. Вітаю, пане Петре. Шановні. Дякую, що ви завітали до нашої студії. Ми сьогодні працюємо в ефірі з моїми колегами-журналістами. Ярослава Горенюк, це телеканал «Третя студія», Ігор Дебенко, ОТБ «Галичина». Петро Олексійович. Вітаю, пане Ярослав. Вітаю, пане Ігоре. Ви сьогодні в нас на Прикарпатті. Ви мали можливість оглянути багато районів і були, зустрічалися з громадянами, які потерпіли від цієї повені. Які враження і з чим звертаються до вас люди? Тому що дійсно ця повінь принесла надзвичайно багато лиха як інфраструктурі, так і громадянам нашої області, зокрема західних областей. Ну, перш за все, дуже дякую за запрошення. Я всіх хочу привітати з сьогоднішнім святом, незважаючи на лихо, незважаючи на все. Сьогодні День Конституції, День Державотворення, і для українців це значить дуже-дуже багато, отже я всіх вітаю з цим святом. З іншого боку, свято, неділя – це не є привід для того, щоб коли людям важко, не бути поруч з ними. І перш за все я хотів подякувати прикарпатців, подякувати за потужну проукраїнську позицію, за те, що суверенітет, державність, державотворення, завжди ми відчуваємо, що прикарпатці стоять на цьому боці, за рух добровольців, волонтерів, які зараз не залишаються байдужими, коли мова йдеться про дуже великі виклики, які зараз має держава, і те, що завжди з Франківська ми бачимо людей в Києві, людей, які займають тверду проукраїнську позицію. Я за це дуже дякую. А в той же час, коли стихія послала лихо до людей, а сьогодні ми бачили і Галицький, і Надвірнянський райони, наші депутати поїхали і в Верховину, і в Косів, і величезна кількість людей, і трагедії просто жахливі. Ми доїхали до села в Надвірнянському районі Чорний Потік, і було зруйновано 7 мостів. Половина величезного села, величезної громади, мені здається, там більше 3,5 тисяч людей проживає, досі залишилися без світла. А решту люди самі протягнули, самі ставили стовпи, самі тягнули світло. До мене підходили родини, в яких їх оселі просто змило. І коли їм радять, а ви спочатку зафільмуйте, потім складіть заявку, потім зверніться до органів влади, ми подумаємо, як вам допомогти. Так а навіщо влада, яка не знає, як допомогти? Але разом з тим я хочу сказати, що я сьогодні тут не для того, щоб, скажімо так, критикувати владу. Люди самі бачать її ціну. Експеримент з новими обличчями виявився насправді, на жаль, експериментом з некомпетентністю, експериментом з жахливою байдужістю. І люди про це сьогодні говорять. Ми для того, щоб навпаки, пліч-о-пліч, об'єднати зусилля і якнаймога швидше вирішити проблеми людей. І тому ми дізналися від волонтерів, що в першу чергу потребує. Потребують дизель-генераторів, бо люди залишились без світла, і ми привезли дизель-генератори в ті села, які постраждали, і де світло не відновилося, і люди були дуже вдячні. Поставили мотопомпи, бо навіть якщо в Галичі вода схлинула, то місцева влада від нас теж отримала мотопомпи, бо вона вода в підвалах, і люди не можуть зайти в свої оселі. І чим більше ми завеземо цих підручних засобів, тим краще. Ефективно працюємо з главами територіальних громад, з депутатами місцевими від Європейської солідарності. Складаємо ті списки, які чомусь потребує влада, бо вона не має очей і сама не бачить, що люди опинилися в жахливій ситуації. І поки влада складає списки, ми вже виділили з мого фонду кошти, видали чеки для того, щоб була найнята важка техніка, грейдер, ескаватор, сипучі матеріали, вантажівки, і терміново почати відновлювати цю позицію.
І в той же час ми обов'язково чекаємо дії влади. Я, власне, хотіла уточнити. Ви сказали, що сьогодні тут не ваше завдання критикувати владу, але попри це люди самотужки не зможуть з цим справитися. Тобто це допомога центральної влади, ну, вона мусить бути. Наскільки оперативно влада відреагувала і реагує? І що може зробити влада для цих людей? Мені невідомо. Я її не критикую, тому що я не можу це коментувати. Мені невідомо, що вона зробила. В тих селах, де я був, не зроблено нічого. Більше того, скажу чесно, пройшло вже декілька днів, представників влади не було там. І повінь, масштаб цієї повіні, вона страшна. І люди казали, що такої повіні не було 50 років. Вона набагато важче, ніж була в 2008 році. Але тоді представники переписували самі, виділяли кошти, резервний фонд, наступного дня вже все надійшло. Тут, ну, це неприйнятно. Така поведінка влади неприйнятна. Крапка. А кому хочеться подивитися, приїдьте, побачте сльози людей, побачите відчай людей, які залишилися без власних осель, без того, щоб ти з дітьми мала можливість десь бути розташована, і ситуація жахлива. Ми бачили це, ми, ще раз кажу, приїхали не з пустими руками, ми не збираємося на цьому піаритись. Я не кажу, скільки, кого, чого, це велика кількість коштів, але це ми просто для того, щоб дати певний час, 3-4 дні, поки влада обов'язково доведе сюди. І ми, безумовно, наші представники будуть на Погоджувальній Раді Верховної Ради України, там будуть представники уряду. І в кожному районі з тих, хто я перерахував, ми будемо вимагати, тим більше, що прем'єр-міністр Шмигель має певне відношення до Прикарпаття. Я думаю, що він знає, хто кому Рубінович і яким чином треба діяти. І ми дуже сподіваємося, що вже наступного тижня ми зможемо спільними зусиллями допомогти людям. Петро Олексійович, знаю, що сьогодні під час візиту в Надвірного відвідали батьків нашого колишнього полоненого моряка Андрія Ейдера, чия домівка постраждала від повені. І, власне, як живуть сьогодні батьки нашого героя і чим саме ви допомогли їм? Дуже дякую за це питання. По-перше, ну, вони навіть соромилися мене запросити в домівку, бо вона, ну, там не можна жити. І вона дуже постраждала. Мої представники зафільмували це. Якщо треба допомогти, і владі треба обов'язкове звернення, ну, ми звернемося. Ну, я хочу, до речі, я хочу скористатися тим телевізійним ефіром і попросити за родину, за батьків українського героя Андрія Ейдера. Прохання. Виділити ділянку землі цій родині, яка вже четвертий рік живе в Надвірній. Женя, мати, вона сама з Надвірної, вона тут проживає постійно. Батько приїхав уже четвертий рік з Одеси. Але це батьки справжнього українського героя. Виділіть, будь ласка, ділянку землі, а ми спільними зусиллями, волонтерами, добровольцями, мій фонд, купимо будівельні матеріали і побудуємо оселю. Друга позиція. Ми сьогодні там завершили дуже цікавий проєкт, бо батько сам зброяр, і він виготовив для кожного українського героя, який знаходився в полоні російському, який брав участь в героїчній боротьбі в Керченській протоці, виготовлений спеціальний з булатної дамасської сталі, але абсолютно український кортик, який просто є виробом мистецтва. Він іменний, де вказано точні географічні координати, де це відбулося, де спеціальний герб Військово-морських сил України. І це кошти, які збиралися волонтерами. Ну, як зазвичай, знаєте, ті, хто дали волонтери, добровольці кошти, ми потім додали кошти нашого благодійного фонду. І зброяри все це виготовили безкоштовно. І ми сподіваємося, що в Києві або в Одесі українським героям ми зробимо акцію. І від народу ці символи героїзму ми передамо. А якщо місцева влада буде ласкава і допоможе, я пропоную партнерство. Давайте спільно зробимо так, щоб
щоб у батьків українського героя були, була оселя своя в Надвірні. Вони її дуже люблять, і Прикарпаття, і Надвірну, і я залюбки до цього долучуся. Ви згадали за Керченську протоку, до слова, цікавий нюанс саме через події в ній. Зараз одна з кримінальних справ, яка проти вас відкрита, інтерпретується вже те, що фактично, чи не Україна була фактично ініціатором цієї провокації, про яку зараз говорять. Як ви оцінюєте цю ситуацію і цю фактично кримінальну справу, яку зараз вам шиють, відверто кажучи? Ви знаєте, що їх там багато шиють, але кожна кримінальна справа – це як державна нагорода. Кримінальна справа робиться для того, щоб вивести підозрюваного на визнання. Я ще раз хочу наголосити. Я в усьому зізнаюся. Те, що я відправляв кораблі українські, це робилося наказом командувача військово-морських сил, але я повністю несу за це відповідальність, коли українські військові кораблі в українській Керченській протоці, в українському Азовському морі йдуть боронити українські міста Бердянськ і Маріуполь українське морське узбережжя. І ми не дамо агресору жодного спуску. І після цього я пишаюся, що саме наша команда виграла в Росії трибунал гамбурзький, не гаазький поки що, гамбурзький, але виграла трибунал і притягнула росіян до відповідальності за впровадженням санкцій. Але це не єдине. У нас ще є інша кримінальна справа, яка я теж визнаю, що я як Верховний Головнокомандувач віддав наказ на контрнаступ в червні, рівно 6 років тому, в червні 14-го. І внаслідок виконання цього наказу героїчними добровольцями, волонтерами, Збройними силами України було звільнено 2/3 окупованого Донбасу. Перестаньте формувати кримінальні справи по вказівкам з ФСБ. Бо ті, там Портнов, колишній заступник Янукович, це все ширма. Це насправді робиться офісом президента, і це ганьба, коли в такий спосіб робиться ці речі. Третя справа, я не буду там завантажувати вас, але третя справа, це, наприклад, це підписання Мінських домовленостей разом з Меркель, разом з президентом Франції, на яких базуються санкції світу проти Російської Федерації. Так, я свідомо боронив державу і формував міжнародну коаліцію. Ну і вже вішенку на торті. Це я дізнався тільки декілька днів тому. Справа проти Порошенка, яка називається «За розпалювання міжрелігійної ворожнечі». Колишнім президентом Порошенко шляхом завезення Томосу контрабанди і створенням шляхом об'єднання Православної Церкви України. Будь ласка, за кожну з цих справ. Да. І призначення, п'ята справа, це керівництво військових формувань, виконуючи конституційне не просто право, а обов'язок Верховного командувача. Насправді вони збожеволіли. Насправді це почуття, знаєте, як в радянські часи казали, з чувством глибокого удовлетворення. От якщо це все є, що вони можуть закинути п'ятому президенту, то це означає, що фейкові новини, які півтора роки тому ви обріхували мене і мою команду, зазнали крах. Поверніть назад всі ці інструкції до Кремля. Вони вас більше не врятують. Петро Олексійовичу, скажіть, будь ласка, чому пан Зеленський не може завершити війну? І ваше ставлення взагалі до стану армії сьогодення? Там теж багато є різних речей, які, мабуть, неприпустимі з вашої точки зору, як людини, яка була головнокомандуючим армії. Пан Зеленський не може і не зможе завершити війну, тому що ключі від миру знаходяться не так, як собі уявляв пан Зеленський, що для цього достатньо просто припинити стріляти. Якщо Україна припинить стріляти, то завтра у Франківську будуть росіяни. Якщо ми припинимо боронити власну землю, то її захоплять вороги. Але українці не дадуть це робити і будуть захищати її зі зброєю в руках саме, як ми це робили сотні років, як це робили покоління українських героїв. А це була просто некомпетентність і легковажність. Щодо Збройних сил питання набагато серйозніше.
Я хочу нагадати, що в 2014 році у нас не було нічого. Ми не кажемо про безпілотники, ми не кажемо про ракети, ми не кажемо про там ударні засоби чи засоби радіотехнічного захисту, розвідки і боротьби. Розгулок не було. Бронежилети не стояли на озброєнні, кевларові шоломи, снайперські гвинтівки. Не було нічогісінько. І це все дуже добре знають ті, хто в першій хвилі мобілізації або добровольцями стали на захист країни. В танках не було акумуляторів, в бронеавтомобілях не було станції радіації, не було нічого. І я це пропустив все через власне серце. І я пишаюся тим, що за 5 років у нас з'явилася і новітні високої дальності ракети «Вільха» для систем залпового вогню. Їх не було. Ми це винайшли, ми виготовили. Це нові крилаті ракети «Нептун». Це зараз можна вже казати. Я купив ударні безпілотники, причому коли росіяни санкції вводили проти кожної країни, яка нам продавала це, ударні безпілотники в Туреччину. Я купив засоби радіоелектронної боротьби у Франції, я купив «Джевеліни» у Сполучених Штатів Америки. А зараз це все зупинилося. Зараз у нас скорочується армія, і вони намагаються дуже ретельно це приховати, але скорочуються бойові підрозділи, скорочується винищувана авіація в повітряних силах, скорочуються підрозділи десантно-штурмових військ і морської піхоти в наших сухопутних військах, в наших десантно-штурмових військах, в наших військово-морських силах. Ми припинили фінансування значної кількості програм в рамках державного оборонзамовлення, руйнується армія. Мені це дуже нагадує 13-й рік. Але тоді, хто був міністром оборони у нас? І Лебедєв, і Соломатін, це були громадяни Росії. Коли вони зараз відкривають рота про те, що нібито американці, якесь зовнішнє управління. Друзі, у нас керівник МВС, керівник міністр оборони, керівник Служби безпеки президента, керівник все, були російськими громадянами і зараз сидять в Росії. Там це було управління, і ми розрубали це управління, звичайно. Ми відродили мову, ми відродили книговидавництво. Я жахаюся, але як я побачив цифри, ви знаєте, скільки в 2020 році скорочені наклади українського книговидавництва? На 90%. Жах. Українські книги не випускаються. По накладу на 90%, по кількості на 70%. Фільми зупинені. Вони ставлять питання про перегляд квот на мови, на радіо, на телебачення, що ми запровадили. Слухайте, що ви робите? Ну, взагалі відбувається про перегляд закону про мову, фактично. Ну, вони спробують. Я кажу, що я хочу наголосити шановним прикарпатцям, що ви нас обирали як парламентський спецназ. І ми будемо все робити для того, щоб це не допустити, бо закон про мову прийняли ми. Бо наш курс на НАТО обрали ми, наш курс на ЄС обрали ми, зміни до Конституції внесли ми. І це треба зайвий раз нагадати щодо змін до Конституції, бо сьогодні ми святкуємо День Конституції. І я дуже задоволений, що народ дуже добре обізнаний. І сьогодні, коли я зустрічався з мешканцями Прикарпатті, в Надвірні, і в селах, і в Франківську, всі все дуже добре знають, всі все розібралися. І навіть коли вони кажуть, що там, от вибачте, ми помилилися, там, друзі, я хочу окремо наголосити, це влада не має права на помилку, бо ціна цієї помилки величезна. А українці, ну вони з дитинства виховані на казках. І коли їм казали, що буде диво, буде чудо, і зараз от так от якось, і буде мир, і буде багатство, і буде все, вас обдурили. І треба, кожен має право на помилку, головне не допустити помилки другого разу. І я сьогодні був надзвичайно приємно здивований високим рівнем самоорганізації людей. Люди приходять один одному на допомогу. Люди чітко знають, що коли і як зробити. Вони вже і толоки влаштовують, і там самі не покладаючись, або коли влада їх ігнорує, тягнуть це світло, і знають, що коли їм там треба підвести, і вже не соромляться.
Ви найкращі. Я дуже люблю вас. І сьогодні це надихає мене на дуже високий оптимізм, незважаючи на те, що зараз, ви правильно сказали, що для мене і для моєї родини дуже важкі дні. Ви просто, у нас були дуже тісні стосунки з батьком, і для мене він був не просто батько, він був великим вчителем, великим патріотом, великим другом моїм просто. І ти коли, ну, жахливо втрачати в молодому віці батьків, але коли ти вже в зрілому віці, ти просто розумієш, ким він був для тебе. І я хочу подякувати кожному з тих 220 тисяч українців, які висловили свої співчуття. Кожному. Бо для нас зараз це надзвичайно важливо. І для батька, я віруюча людина, я знаю, що він дивиться, і для мене. І це означає, що все, що ми робимо в правильному напрямку. І ми з вами маємо захищати Україну, будувати Україну і тягнути Україну в Європу, не даючи російській п'ятій колоні жодного шансу. Сьогодні, перебуваючи в Прикарпатті, я в цьому мав можливість черговий раз переконатися і ще раз хотів вам за це подякувати. Петро Олексійовичу, і прийміть від нас слова співчуття, тому що дійсно це велика втрата, як для кожної родини, і всі знають, що до 40 днів ця душа ще тут, на землі, тож прийміть співчуття. Дуже дякую. Два коротких запитання, що ви сьогодні багато вже разів згадували Російську Федерацію і її вплив прямий, який зараз відбувається. В Росії зараз йде велика кампанія змін до Конституції, там і голосування, і ці зміни вже фактично, скажімо, підписані. Чим загрожують ці зміни Україні? Тобто вплив Росії закріпиться ще на 16 років прямий? Дивіться, Росія просто демонструє всьому світові брутальні фальсифікації виборчого права. Коли почався це, кореспонденти всіх незалежних каналів прийшли і 2, 3, 4 рази проголосували. Один раз на роботі, один раз вдома, один раз електронно. І зараз ті п'яті колони, які є всередині діючої влади, хочуть через закон про референдум втягнути путінський досвід і забезпечити таке саме електронне голосування. Не бавтеся. Україна не Росія, це я вам точно кажу. І ми ніколи цього не пропустимо. По-друге, позиція в Росії одна. Там кажуть, що 220 змін до Конституції вони голосують, але зміна одна. Вона називається обнуління. Дозволити Путіну правити вічно. Монарх. І чому нас це так турбує? Тому що Путін особисто віддав наказ, як Верховний Головнокомандувач Збройних Сил Російської Федерації, про агресію проти нашої держави. Він особисто подав в Раду Федерації папір про право застосування російських військ за кордоном під час анексії Криму. Він особисто надав наказ вбивати українців. І безумовно, що ми будемо боротися з тим, щоб звільнити нашу територію від окупаційних військ. І я вірю в те, що на сьогоднішній день наша боротьба призвела до вагомих результатів. Це не так, як кажуть діюча влада, треба просто припинити стріляти, а це чітко вивірена позиція. В справі в Гаазі по терористичному акту проти MH17 зараз буде вирок, де будуть притягнуті відповідальності керівництво Російської Федерації. Ми не знаємо, хто саме, бо суд є об'єктивно незалежний, але це буде. Ми знаємо те, що коли Путін починав війну, нафта коштувала $100, зараз вона коштує дешевше 40. Путін тоді добував набагато більше нафти, ніж зараз, коли він знаходиться під обмеженнями ОПЕК. Газ тоді коштував $350, сьогодні коштує $60-80. В Росії на ці авантюри просто не залишиться грошей. Вони вже заплатили падінням рівня життя. І вже Кримом нікого ти не розігрієш. Якщо в 2014 році росіяни плескали, то на сьогоднішній день прийшло протверезіння. І тільки потужна міжнародна солідарність, яку створила моя команда, яку Україна продовжує, поки вона ще не зруйнована, користуватися цим, дасть можливість Путіну прибрати свої війська, виконати Мінські домовленості,
вести миротворців, які стануть на неконтрольовані ділянки україно-російського кордону, роззброїти незаконні збройні формування і відновити мир. Мир через міжнародне право, мир через сильну українську армію, мир через сильне українське суспільство, не розколоте, об'єднане, яке дуже любить Україну. Саме те, що я сьогодні побачив в Прикарпатті. Петро Олексійович, щоб повертатися до стану справ в країні, то ми зараз дуже багато чуємо оцінок від міжнародних експертів про те, що фактично в Україні відбувається реванш. От на вашу думку, що заклало передумови цього і вже, власне, з вашого досвіду, який алгоритм виходу з цієї ситуації? Алгоритм виходу – це тверда підтримка України українським народом. Я ще раз кажу, кожен має право на помилку. Но зараз, коли під солодкі обіцянки нових облич до нас повернулося, на керівництво правоохоронних органів, адвоката Януковича, до керівництва правоохоронним органам в Офісі Президента, адвоката Єфремова, до Кабінету міністрів, значною частиною, представники уряду Януковича, до програми дій, що вони збираються робити, атака на мову, атака на армію, атака на церкву, атака на децентралізацію, атака на унітарний принцип організації української держави, атака на медичну реформу, атака на нову українську школу, атака на українську культуру, руйнацію українського культурного фонду. Ви візьміть будь-яку проєкт, будь-яку програму, яку ми почали, вона починає атакуватися. Подивіться будівництво гуртожитків для українських воїнів-контрактників, якими конфіскованими влади Януковича грошима профінансували. Вони зупинені. Вони чим вам заважали? І от на сьогоднішній день ви підібрали абсолютно правильне слово – реванш. Спроба перегляду нашої євроатлантичної інтеграції, бо зараз це нібито не дуже актуально. Вам, НАТО, не дуже актуально. А як ви боронити держави будете більш за межами міжнародної солідарності? Ми домовилися про те, щоб треба негайно переглянути в бік преференції України поглиблену та всеохоплюючу зону вільної торгівлі з Європейським Союзом. Ми вижили, коли Росія спробувала нас поставити на коліна. Вони нас тягнуть, давайте знову вести газові переговори з Росією. Вам мало було того? Ми виграли у Росії більше 4,5 мільярдів доларів штрафу. Суд Стокгольмський сказав правоту нашої позиції. Ви зараз знову біжите з ними домовлятися. І нічого іншого тут немає. Уже рожеві окуляри, крім слова реванш, рожеві окуляри скинути. Нам треба об'єднатися. Слово солідарність і європейська солідарність означає, що ми разом. І ми разом точно зможемо перемогти. Я твердо переконаний, що об'єднання потребує і на місцевих виборах. Я твердо переконаний, що уряд і парламентська монобільшість знаходяться в глибокій кризі. І вони третій раз не можуть затвердити програму дії уряду, вони не можуть затвердити міністрів, вони не можуть проголосувати нічого. І безумовно, що це потребує об'єднання всіх здорових сил. Я наголошую на тому, що і в «Слуги народу» є там затісавшиеся туди, і реформатори, і в інших фракціях в парламенті є ті, з ким Європейська солідарність готова боронити українську державу, українську державність. Петро Олексійовичу, я тут перед собою маю такий фільм, який був створений телеканалом «Раї». Це документальний фільм «Україна. Майдан. Перезавантаження». До речі, він створений завдяки Українському культурному фонду. Це ще один доказ того, що було дійсно цікаво. Я вам хочу передати цей фільм, щоб ви мали його на згадку. Марина, от мені приємно це чути. Марина, скільки вона сльоз виплакала, коли от нищилася зараз ця вся програма. Мені приємно чути, що програма відбору проєктів була вперше в Україні максимально прозорою. Ті кількість проєктів, які були долучені на сьогоднішній день, складають базу, основу розвитку української культури, тобі з Франківська. Окреме вітання. Петро Олексійовичу, ну, ми будемо завершувати нашу програму. Ви маєте можливість звернутися до наших громадян Прикарпаття. Можливо, є якийсь головний меседж, який варто сказати, тому що ми в очікуванні маємо надію, що все-таки відбудуться вибори місцеві і щось може дуже змінитися. Дякую, але хочу наголосити, друзі, мій заклик буде присвячений не місцевим виборам,
Знаєте чому? Бо ви і так дуже розумні, і ви знаєте, за кого вам голосувати. Мій заклик буде, щоб ми зараз об'єдналися для того, щоб допомогти людям, які постраждали від повені. Я сьогодні на власні очі побачив там величезна кількість грошей і роботи, зусиль. Ми маємо знайти, і ми зараз цим будемо займатися, ми знайдемо кожну родину, яка позбавлена оселі. Ми зберемо кошти, я до цього долучуся, ми захистимо цих людей. Ми відновимо дорогу, ми відновимо мости, ми відновимо все. Бо ми сьогодні з вами згадували ті дороги, які були побудовані за останні 3-4 роки, і зараз вони теж пошкоджені. Ми їх відновимо. Друзі, все буде добре. Буде багато оптимізму. Україна – найкраща держава в світі, а українці – найкращий народ. Я вас вітаю ще раз з Днем Конституції. Спасибі. Хочу нагадати нашим глядачам, саме сьогодні у нашій студії п'ятий президент України, лідер партії «Європейська солідарність» Петро Олексійович Порошенко. Дякуємо і дякую колегам за нашу розмову. Кажу, що соціальна дистанція не дозволяє руки потиснути, але моє серце у вас. Так що дуже дякую. Спасибі. Я з величезною приємністю до вас в студію приїжджаю. Спасибі велике. До зустрічі. До зустрічі. До зустрічі.